Сергій Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтва, кандидат культурології, викладач вищої категорії, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса. Доброго ранку. Доброго ранку. Як викладач, ви, мабуть, звикли вже з ранку вставати. Хоча була перерва, мабуть, так? Між святами. Ні, зараз пішла пара. Навпаки, так. О, так. Якраз пішла пара. Ну, ви не на парі, ви у нас, розповідайте про цю акцію. І я так знаю, прийшов у нас гість не з порожніми руками. Одразу. Це потім. Це на останок розмови. Давайте інфоповід, по інфопривід, по якому ми зібралися, це Колядка. Ви були співорганізатором. Розкажіть, як саме і чому ми долучилися, наше місто Миколаїв, зокрема, до цієї акції. Так, ну, зателефонували організатори, це з Харкова. Запропонували, я одразу погодився, адже це цікаво, це пізнавально, це дуже гарно, і таким чином вирішили взяти участь у цій всеукраїнській акції. Чому от саме зараз, чому не у 2018 році? Ну, так зателефонував Харків в цьому році. Зрозуміло. Да. А от як ви збирали людей взагалі? Це соціальні мережі, Facebook. І, звісно, що це новини в інтернеті. У нас вже багато цікавого розповідали наші колеги з телевізійних новин Миколаївщини, так? І, зокрема, показували сюжет нам. Я пропоную нашим глядачам трішки пригадати. Так, і переглянути фрагмент от виступу всіх бажаючих заспівати колядку на Соборній. Це дійство, додати цього, ну, варто долучитися. Які складнощі були в організації цієї акції? І от ваша перша думка, вам запропонували взяти участь, от ваші перші думки були? Ну, перші думки були, звісно, як зібрати людей. Ось, так. Да. І складнощі були, дійсно, я трішки невдоволений, адже було приблизно 70-80 осіб. Ми думали, що буде набагато більше. Ви розраховували ще більше? Так, ще більше. Угу. Минулий раз, коли ми робили рекорд, у нас було 600 осіб співали колядку, хто Миколая любить. І, до речі, чомусь, коли я запрошував перехожих по Соборні, то дехто просто або соромилися, або навіть якщо не знали слова, то ми слова роздавали. Всі думали, що співали. Чому? От не чому знаю. Так склалося? Не знаю. Ну, я думаю, що наступного року у мене є вже ідеї, плани, щоб це зробити не просто 3 хвилини, не виступ, а зробити таке дійство, щоб зібрати людей і потім всім разом, якщо буде ця акція, я думаю, що вона буде обов'язково, і заспівати цю колядку. Тобто, можливо, це співання колядки на Соборній обов'язково переросте таку добру традицію, так? Так, і лише не просто співання колядки, а буде якесь народне дійство, ми плануємо. Угу. А от долучилися закордонні країни, іноземні, ви слідкували, як там відбувалося це дійство? Воно масштабніше було, більше було там людей? Тому що я не слідкував, але коли дивився новини по телевізору, до речі, де серед 30 міст України показали саме Миколаїв, так, і там 4-5, то ми бачили, що було багато людей в деяких країнах. Це, розумієте, це ж було онлайн, тому я не мог слідкувати, ми в цей час співали. Так, я думаю, може, ви перечитували. Як ви вважаєте, наскільки важливо зараз от відновлювати ці старі традиції і так далі, передавати їх далі з покоління в покоління? Дуже все ж таки є от, така тенденція, що останні років 10, мабуть, поступово відходи, а зараз знову навпаки повертаємося до того, ну, зараз що повертається. Так, повертаємося чи повертаємося? Зараз повертається дуже активно і не може не повертатися, адже це наш генетичний код. Це наша історія, це наша культура, це те, що нас відрізняє від інших. Сьогодні старий новий рік, так? І що це за свято? Да, сьогодні старий новий рік, це
така, знаєте, історична, скажімо так, колізія, коли там юліанський календар, григоріанський календар, сьогодні Василя, сьогодні щедрують, засівають, бажають всього самого найкращого, щоб цілий рік було здоров'я, гарні врожаї. До речі, сьогодні має в гості прийти першим хлопець. Так, так. Власник, так? Вже були. У нас були, ну ви взагалі перші чоловік. Це не будемо вважати, що було ось я як перший. Нас колись сказали прикмету, що хто приходить перший, той народиться, той з'явиться. Ми чекаємо ведучого хлопця, відчуваю, буде дівчина. Знову буде дівчина. Слухайте, на взагалі святкування Старого Нового Року в Україні, зокрема в нашому місті Миколаїв, як воно є чи ні? От, зокрема, я багато бачила дописів учора в мережі Фейсбук, що вітали з Старим Новим Роком, хоча в порівнянні з минулим роком набагато більше. От я також бачив, що дуже багато людей зустрічало Новий рік, навіть був салют, я чув о 12-й годині. Долучаються до цієї традиції. Я думаю, що сьогодні будуть ходити ще щедрувати, засівати обов'язково. І це, як у нас обично ходять, там молодь 1 січня засівається неправильно, саме сьогодні треба ходити і засівати. Я так зрозуміла, щедрувати потрібно не лише було вчора, так? А сьогодні. Щедрують, засівають. Бо до нас вже вчора дівчата приходили. Ні, 13-го це Маланка, це, ну, Старий Новий рік, це в ніч з Маланки на Василя. Тому сьогодні зранку вже ходять, засівають. А дівчата, до скільки хлопці можна взагалі щедрувати? До 19 січня, до Водохреща можна ходити, засівати. І вивчити, саме головне не проганяти щедрувальників. Адже будеш проганяти своє щастя, здоров'я, долю, все саме найкраще. Ну, слухай, але не можна їх прогнати. Ну як, ну, вони приходять і що ти кажеш, не захоче, не варто. Ну, буває таке, що не відкривають двері. А буває таке, що ті, хто ходять, колядують, посівають, вони не знають, як це правильно робити. Від головне, це не дайте п'ятака, да, не просити, а завжди взагалі бажати. Бажати. Я сьогодні прийшов до вас також побажати. Почекайте, ще побажаєте. Так, полазник буде сьогодні, добре? Тобто треба завжди бути відкритими, відчиняти двері, як то кажуть, для того, щоб було після свята. Звісно, так. І чому щедрий вечір, вам гості щедро бажають, а ви їх щедро пригощаєте. Ось так от. Розкрили нюанси святкування, тож сьогодні ще можна святкувати. Сьогодні ще день святкування. Це потрібно. І потрібно це робити, друзі, потрібно. Сьогодні Василя, Маланка з Василем ходять, гуляють з козою. І влаштовується таке радісне. І такою завершальною крапкою, так розумію, це буде вже на Водохреще. Так, на Водохреще. Ну, ми знаходимося на роботі зараз, тому ми не можемо десь піти, але ви прийшли до нас і не з порожніми руками. Да. Ви так довго тримали це в своїх руках, вже можна. І ми, бажайте. Тут без секрет, якби я його не розкрила. Да, дійсно. Ну, саме чому посівають, адже Новий рік був раніше, в березні місяці, і саме засівання – це якраз є на майбутнє врожай. Ми сьогодні можемо сказати, що майбутнє врожай для когось – це там жита пшениця, для нас це гарні ефіри, для мене це гарні студенти. Да? Тому, ну, давайте так, я чисто символічно, на жаль, не було дому пшениці, але це також злакова культура. Буду посівати вам, добре? Можу сказати, давайте. Сміюємо, посіваю, з Новим роком вітаю, з Маланкою, з Василем. І тепер саме основне. Щастя, здоров'я і в коморі, і в оборі, дай Боже, і в мисці, і в колисці, дай Боже, гарного хлопця ведучого вам, дай Боже, здоров'я, гарних ефірів і всього самого найкращого, і гарної зарплати, і миру, долі, щастя нашій країні, дай Боже. Дякуємо вам навзаєм, і от мені зараз така думка, уявіть, що колись цим ведучим будете саме ви, ось на цьому місці, тому що ви нам це побажали, і ви знаєте, можливо все, ми вам щиро дякуємо, чекаємо вже наступного року вашої акції, тим більше, що ви кажете, що ідей у вас є багато, ми залюбки на них подивимося. Потім Сергій Мицик був у нас організатор акції, до якої долучилося наше місто Миколаїв, Україна і країни світу. Це таке згуртоване заспівування колядки. Так? Так, звичайно. І, мабуть, цим і прекрасні ці зимові свята, тим, що вони згуртовують людей, надихають, дають якось, ну, завжди якийсь позитив. Так? От, весь ефір у нас так. Пісні, навіть новини у нас такі пісенні.